Всім привіт! Неділя, 24 вересня. На термометрі плюс 29. Справжнє осіннє літо. Погодка ідеальна, як на кінець вересня. Звісно, що я виїхав трішечки катнути неподалік від Житомира, лісом, красивими місцями, як завжди. Крім того, в інтернеті почали з'являтися фотографії, що в Житомирській області пішли осінні гриби. Ну, я спробую щось віднайти. Я вам дам брати гриби в моєму лісі, сука! Звісно, я не місцевий, лісів не знаю. Так ото, з краєчку проїдуся, подивлюся, раптом щось трапиться мені. В Ізюмських то лісах гриби хоч заплющеними очима можна було шукати. Ліси я знав, а тут для мене все нове. Ну, що таке вже. Проїдуся лісом, подивлюся, а раптом щось знайдеться. Непогано. Не знайдеться, ну, теж нічого страшного. Їхав я вже лісом вільчиком, дивився по сторонам, взагалі ніяких ознак грибів немає, навіть неїстівних немає, не кажучи вже про їстівні. Треба десь обрати місце, злізти з вільчика, зайти тако, трошки полазити поміж деревами, по хащах. Раптом щось і буде, може то біля дороги немає. І дорога, до речі, тут така пішла, пісочок, не для моїх колес, важкувато їхати, інколи ось як зараз доводиться трішечки йти. Ось побачив таку от галявинку неподалік дороги, звідси вільчика пройтися, обстежити, раптом щось буде. На вигляд перспективне місце, здається, що грибочки б мали бути, але хто зна. В нашому Ізюмському лісі в таких місцях польські гриби люблять рости, і білі боровички зустрічаються. А тут хто зна. Ходимо, шукаємо, дивимось. Поки нічого не видно. І, до речі, цей ліс, який на Поліссі росте, він суттєво відрізняється від нашого Ізюмського лісу. Дерева то, в принципі, сосни, лисяні дерева такі самі, але їхні комбінації відрізняються від наших. І лісова підстилка не така, як у нас. Багато моху і багато ягід. У нас ягоди, щоб знайти, це дуже і дуже велика рідкість. А тут усе є. М-да. Поки нічого я не бачу. Навіть і не пахне грибочками, хоч би якийсь мухомор був чи сироїжка. А ось це, до речі, отакі кущі, такі невисокі. Оце, якщо я не помиляюся, журавлина проростає. Зараз же кінець вересня, зрозуміло, що нічого немає, вже не сезон. Але здається, що саме так вона і росте. Ні, нічого немає. Ех. Воно, в принципі, і в лісі якось доволі суховато. Дивіться. Сухо. Звісно, що в такій сухій землі
навряд чи щось буде. Що ж, йдемо до Вільчика і їдемо далі. В мене сьогодні, окрім того, щоб спробувати грибочок знайти, є ще інші плани. Вже по дорозі вам розкажу про них. О, значить, ось мій Вільчик стоїть. Дивіться, щоб де я припаркувався. Мурашник. Ось він де. Ну це ще маленький. Буває взагалі, от такі трапляються. A few moments later. Ось я заїхав до будиночку лісника. Цікаве дуже місце. Я тут, до речі, декілька разів вже бував. В березні заїжджав сюди. І літом, на початку червня, був в Житомирі організований невеличкий велопробіг. І сюди великою велосипедною бандою також приїздили. Тут поряд із будиночком є отакий невеличкий ставочок. Ну, хто називає це озером, але по факту це ставочок, тому що отам он є гребля, яка перекрила русло невеличкої річки. Отам будиночок лісника, галявинка, альтанки для відпочинку, ось острівець, тут також альтаночка, і також вздовж берега ось отут. І отам є столики, лавки, можна посидіти, відпочити. До речі, цей ставочок суттєво обмілів. Посередині з'явився острів. Раніше, ще на початку літа, його не було. Взагалі по берегу видно, що вода суттєво впала. Ставок поріс жабуринням. Але риба видно. Є, щось плювкається. Та й рибку, в принципі, ловлять. На іншому березі з наметом стоять, відпочивають. Класне місце. Якби було чим, можна було б сюди всю сім'ю вивезти, відпочити, показати їм цю локацію. Зупинився я перевірити, чи є грибочки у такому молодому хвойному лісі. У нас в Ізюмських лісах, в таких місцях, маслюки полюбляють рости, і білі трапляються, і махавики. Пошукаю я тут, похоже, поміж молодими деревами. Раптом щось цікавеньке грибне знайду. Поки нічого немає. Поки я нічого не бачу. Взагалі жодного грибочка і натяку на гриби. Подивіться, який шикарний мох. Тут би мали б маслюки рости, але немає. Хоча суховатий мох. Сухо, тому, мабуть, і грибів немає. А де ж тоді люди збирають, якщо Facebook заповнений фотографіями, відосами з лісів довкола Житомира? Люди, фу, ящиками, відрами все грибуть. Де то все збирається? Мабуть, люди місця знають, люди місцеві. А я то що? Я ж то не місцевий абориген. Тому і не знаю, як в цих лісах шукати. Де в цих лісах шукати. О! Навіть і тут можна рево знайти. Нема нічого. Воно якби знайти хоча б один грибочок, воно б і таке от натхнення б з'явилося. Настрій, грибний азарт. А тако ходиш, пустий, нічого немає, воно і бажання пропадає що-небудь шукати. Важливий момент в такому сухому лісі, небезпечно що-небудь
палити, та навіть елементарно цигарку запалити, потім її кинути, не потушивши. Може легко спалахнути пожежа, бо все дуже і дуже сухе. Якщо, друзі, в лісі будьте обережні, ауч, з вогнем. А я їду далі. Ну як їду? То йду, то їду, бо дорога така, що місцями їхати взагалі не виходить, бо піску багато, доводиться йти. Їду я, значить, через ліс, щось там про своє думаю, щось як зашародить в кустах, як побіжить. Я злякався, але велосипед не випустив. А воно вон, котик сидить. Село тут кілометрів 5 звідсіля. Як котик тут опинився, хто зна. Може, хто коли викинув. Але видно, що породистий, незвичайний. Ну це вже хоч щось. Ось отакі грибочки. Хоч і не їстівні, але тим не менш грибочки. Значить, все-таки гриби в лісі є. Неважливо, які їстівні або не дуже. Головне, що вони є. Їдемо далі. Ось мені ще дорогою трапились грибочки. Не знаю, що воно таке. Мабуть, не їстівне, але це грибочки. І це факт. А оце ось маленьке, оце мені схоже на опеньки, маленькі, молоденькі. А там хто знає. Може і не опеньки, але схоже. А он мій вільчик стоїть. Дорогу повземо далі. Ось я повзу. Так, де ото я, а ото мені туди. Ну, майже половину проповз. Ой, яку я галявинку прикольно знайшов. Стіл, лавки. Колись були, точніше, те, що від них лишилося. Місце для вогнища. Хтось пиво пив. І такі от берези ростуть. Зараз ще тут пройдуся. Погляну, може тут щось буде. Місяк такий, що теоретично можуть бути підосиновики і підберезовики. Але це не точно. Це лише теоретично. На практиці може бути зовсім інакше. Весною сюди класно приїхати, поставити сік березовий. Місце таке хороше подалі від населених пунктів, від траси. Не бачу я нічого. Навіть запаху немає грибного. Навіть натяку немає на те, що тут хоч один якийсь старенький, гниленький підосиновик. О, це такий є грибочок. Ось він сховався, росте якийсь. Не знаю, що то, але якийсь грибочок все ж таки був. Сухо. Дуже-дуже тут сухо. Взагалі нічого немає. Абсолютно. Або з мене такий грибник, або їх немає. Або вони поховалися, або їх хтось до мене позбирав. Який же варіант тут є правильним? Треба подумати. Пам'ятаю, в Ізюмі колись по гриби їздили. По 7 відер збирали. Машину забивали. Так що самим
ніде було сістися. І на грибах сиділи, і гриби на себе, на руки ставили, на ноги. І в багажнику, і в салоні, і на даху, коротше. Де тільки такі гриби не були. А було сезону, що і грибів взагалі не було. Поїдеш в ліс, цілий день пролазиш, і нічого, нуль. Здобався по цим піскам повсти. Плюс реально спекотно на вулиці. І пити хочеться, і їсти вже хочеться. Бо я сьогодні зранку тільки каву пив. Зараз прийду до того кар'єра і щось собі приготую поїсти. Все необхідне я взяв. Газову горілочку, балончик, посуд. І зараз щось тобі приготую. А що приготую, розкажу на місці. Нарешті я доплівся до сьогоднішньої своєї фінішної точки. Це Тарасівський пісочний кар'єр. Ось я зараз покажу вам його. Ось він такий неймовірно красивий. Водичка чистесенька. Рибки, видно, плавають. І колір такий блакитно-бірюзовий. Ну, щось таке я в кольорах не дуже розбираюся. Але дуже класно. Ось мій вільчик припаркований. Ось тут місце для вогнища. Отака галявинка. Тут доволі чистенько. Майже. Хіба що ось хтось гіляк натягав. Ну але то дрібниці. Ось місце для намету. Ось місце для намету є. Ну, в принципі, тут також можна поставити намет. А отам он в чагарниках, як розумію, місце для туалету є. Прикольне місце. Тихо, спокійно, вітру немає. І це добре. Можна буде розпалити пальничок. Так, що я тут сьогодні з собою взяв? Так, ну, це документи. Зрозуміло, поки не треба. Рушничок. Так, а оце вже те, що треба. Газовий балончик. Так. Тут пальничок. Так. Оба. Посуд. Серветочки одразу дістану, знадобляться. Ножик. Так. Ага. Плавальні кальсони. А це каву буду готувати. Ось мій пальничок. Простенький, з недорогих. Літом в Аврорі купляв для своєї подорожі до Ізюма. Ось. Так, от так він розкладається. Так. Так, і отак. Отако стоїть. Все. Так, є. Працює. О. Одразу горить. Те, що треба.
А готувати я сьогодні собі, друзі, буду ізюмський супчик з вермішеллю і грибами. Його виготовляють наші ізюмські помічниці. Це волонтери, частина нашої громадської організації «Доброхаб». І ось такі супчики смачненькі вони готують для наших захисників і захисниць. Якщо ви бажаєте нашим ізюмським помічницям допомогти приготуванні таких супчиків для наших захисниць і захисників, можете залишити свій донат. Банка буде в описі під відео, аби волонтери могли придбати всі необхідні інгредієнти і приготувати такі от смачненькі, легенькі і дуже ситні супи. Долучайтеся, допоможіть волонтерам в такій ось дуже хорошій справі. А поки супчик готується, я зараз швиденько перевдягнуся і піду трошки покупаюся. Встановлю новий свій рекорд, бо 24 вересня я жодного разу ще не купався. Ні, в вересні, звісно, що я купався, але це було на початку, в перших числах вересня. А от наприкінці вересня це вперше. Мій супчик має вже бути готовий. Так. Є такий наваристий, хороший. Я навмисно не робив його ріденьким. Клас. Спробую, що у нас вийшло. Дуже смачно. Особливо після купання в такій осінній прохолодній водиці. Клас. Зараз супчика поїм і нагрію собі кави. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Смачно я поїв, супчик просто крутезний, смачнющий вийшов. Обов'язково донатьте ізюмським помічницям на приготування таких супчиків. Посилання в описі під відео. Кава є, цукор є, додам трохи водички сюди. Отако. Є. Так. Тепер запалимо пальничок. Опа. Ай, трішки обсмолився. І поставимо гарітися отако. Все. Нехай гріється, закипає, готується. І буде смачнюща кава. Thank you.
на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Спасибі, що додивилися до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал, донатьте. В описі під відео я залишив посилання на банку. Це ізюмські помічниці, які виготовляють для наших захисників і захисниць оці ось смачні супчики, які я сьогодні собі готував. На все добре! Велоклуб «Друзі», місто Ізюм.